чому згадуєш мене лиш раз за рік і все, потім без роботи я весь час утьгу на вас, розбили глаз і обізвали ще словом матірним. Раз, я много раз обіцяв кинути пить. На новий рік курва план мій розрушив мить. Ой, не жуміть, башка болить. Так все, мені не слабо. На сьогодні ж матір Різдво. Проклятий Новий год не відпустили знов. З друзями святкувать батя з мамкою. Коли кенти давно були вже в говно, сидів і грав у карти я з папкою. Хотів устроить якийсь ті подвиж. А шо усі нажрались, захотіла шоу. Не, ну а шо, не всі поймуть. Не треба було брать той китайський матью салют. Всі полюбляють мене, но мало жруть. Тож нафіга цілий та зробить, а ще хтось спить, мені хтось спить, треба менше пить. Я хочу довше жить, а не на балконі гнить. Проклятий Новий год Потратили ми знов Всі гроші, що купили весь прошлий рік. не вміє наш народ бухати без негод. Но слава Богу, вроді би вижили. Проклятий Новий год потратили ми знов. Всі гроші, що купили весь прошлий рік. Не вміє наш народ бухати без негод. Но слава Богу, вроді би вижили. Проклятий Новий год потратили ми знов. Всі гроші, що купили весь прошлий рік. не вміє наш народ бухати без негод. Но слава Богу, вроді би вижили. Проклятий Новий год потратили ми знов. Всі гроші, що купили весь прошлий рік. Не вміє наш народ бухати без негод. Но слава Богу, вроді би вижили. Мне. Ребят, давайте быстрее, там уже до Нового года осталось. Вмикай телек, зараз президент буде говорити. Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України. Вау. Чоткий Паца запускає конкурс разом із творцями гри «Вікінги». Не чув про вікінгів? Ти що, гониш? Це бомбічна мобільна онлайн-стратегія з безкінечною війною за ресурси. На кону суперпризи. 2 iPhone XS та MacBook Pro. Розіграш буде вже 4 лютого. Качайте вікінгів саме по нашим ссылкам, бо тоді ви отримаєте 200 голди та безкоштовний щит. Всі подробиці в описі. Ой, Анучку, а ти знаєш, що твій дід вікінг? Так він же вроді Віктора не вікінг. Да, так, стой. Але в нього роги теж є. Бабця більше не наливай. За вікінгів! Да. За вікінгом! Ура! Чоткий Паца! Лайк поставьте видео. Любовь, любимый. Став лайк. Лайк поставьте.
Ставлю. Спасибо. Льоха вже ставить лайк. Спасибо большое. Ставте лайк, і буде вам все добре. Це не пісня, це якась інші слова під мелодію. Оливье с ума сошло. Мне. Ребят, давайте быстрее, там уже до Нового года осталось. Вмикай телек, зараз президент буде говорити. Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України. Вау.
Чоткий паца запускає конкурс разом із творцями гри Вікінги. Не чув про вікінгів? Ти що, гониш? Це бомбічна мобільна онлайн-стратегія з безкінечною війною за ресурси. На кону суперпризи: 2 iPhone XS та MacBook Pro. Розіграш буде вже 4 лютого. Качайте вікінгів саме по нашим ссылкам, бо тоді ви отримаєте 200 голди та безкоштовний щит. Всі подробиці в описі. Ой, онучку, а ти знаєш, що твій дід вікінг? Так він же вроді Віктора не вікінг. Да, так, стой. Але в нього роги теж є. Бабця більше не наливай. За вікінгів! Да! За вікінгів! Ой. Ура! Тільки паца! Лайк поставте відео! Любові, Став любимі! лайк, став. Лайк поставте! Ставлю. Спасибо! Льоха вже ставить лайк. Спасибо большое! Ставте лайк, і буде вам все добре. Це не пісня, це якась інші слова під мелодію. Оливье с ума сошло!